Радо вітаємо вас на відкритті навчально-тренувального центру «Людограй». Бажаємо вам, щоб вдача збувалась, щоб ви всі посміхались з душі, щоб співала весна, хай стелиться доля рясна. Вітаємо вас святом! Вас вітає група підтримки Богуславського коледжу Нечуя Левицького «Бас Денс» та «Грейзі Гелс». Зустрічаємо! Yeah.
running and running, running and running, running and running, running. Hold on, 'cause I'm letting go. I'm gonna lasso your heart like a rodeo. I'm gonna give you some till you want some more. 'Cause all I see is an open door, and I see where it's leading me. All of this energy been bottled up way too long. It's powerful, powerful. You see what I'm getting at? I'm ready for all of that. If I'm not a star, you're blind. Щоб ви сьогодні не просто стояли, а веселилися, підтримували наших артистів. Тому що вони дуже хвилюються, ми не бачимо, не чуємо ваших облесків. А ми продовжуємо і хочемо сьогодні привітати в першу чергу жителів міста Богуслава. І це прекрасним святом, адже це сьогоднішнє свято пропагує здоровий спосіб життя. Дає нам здоров'я. Тож я з великим задоволенням запрошую на цю сцену хорову групу, ансамблю, пісню і танцю «Чорнобрилець» Миронівського районного будинку культури. Зустрічаємо оплесками! Ще тим сонечком доля посміхає.
Поєднай нас навіки,
в небі ліне. Це як Бог, це як хліб, як колись і надія твоє. Краї Донецькі степи.